ngin wadya barok kiksau ke Rusia kibalai kena kekam. Ong presiden ke Ukraine. Halor kena ke jingja, nagaleng presiden ke Ukraine Vladimir Zelensky, ula penpau ke jisau diau. Empat hak ke jingai jing keren jungu. Ula ong. Вірпані було вбито родину. Чоловіка, жінку і двох дітей. Коли вони намагалися просто вийти з міста, щоб врятуватись цілу родину. Скільки таких родин в Україні загинуло? Ми не пробачимо. Ми не забудемо. Ми покараємо кожного, хто скоїв звірства на цій війні, на нашій землі. Знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю, яка запускала ракети, яка давала наказ і нажимала на пуск. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі. Мента касні, кой калон йонг сам клаша паняп канон па ерпен. Уэй уранг ба, кой кару кантай, бат арн ки кон чон ки клаша паняп па сурок. Ула онру, кани калон йонг сам кам чем лале яка эй кей. Хенри клаша сет хлам дау, кат ба кидак тумму бан ми нала ка чонга чака са. Лакан нотели ки лонг йонг сам чонга Юкрен, ки лаша лек ком не ки шипай ка Росия. Халор кани, ngin nom map ngin nom klat ban ngin sapen stom ru itu ki berki balek ne ka kampo ja ja ne ka tama ka badan na kari jungi uniu presiden jong ri ukrain ulang ru ngin wat ya baro ki tu ki poja ki ba pen ja ja kari mbat ya ki bro jungi kila terbom na pang kila sir roket na pang mbat kam tam ki tu ba hukum mbat ki pasdang ne ka tama onom don balam sangam jar ki ne ki jingle jong kari Rusia. Publish board.